вето накладене на частину проєкту, прийнятого бюджету міським головою Олександром Сінкевичем, залишається в силі. На дитячий лист до Діда Мороза у соціальній мережі Facebook відгукнулись миколаївські та житомирські рятувальники. Шахіст Миколаєва переміг чемпіона світу. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Доброго дня! Тож про ці та інші події більш докладно. Вето накладене на частину проєкту, прийнятого бюджету міським головою Олександром Сінкевичем, залишається в силі. Можливість оскаржити розподіл коштів на 2019 рік була на 50-й позачерговій сесії міськради, яка так і не почалась. Сесійна зала, зареєструвалося 21 депутат. Сесія неповноважна. Для прийняття колегіальних рішень необхідна присутність щонайменше 28 депутатів. Серед питань неузгодженого порядку денного – вето на частину прийнятого бюджету міста, накладене наступного дня після прийняття бюджету. Це сталося 22 грудня під час 49-ї сесії міської ради. Коли депутати спробують зібратися наступного разу – невідомо. В законі написано про те, що я вітую протягом 5 днів. Я це зробив. І збираю протягом 2 тижнів сесію. Я призначив її, щоб вона зібралась. Сесія не зібралась. Так, нормально я все зробив. Я не можу приводити депутатів за вуха до сесійної зали. На дитячий лист до Діда Мороза у соціальній мережі Facebook відгукнулись миколаївські та житомирські рятувальники. Для 5-річного Артема Коноваленка спільно готували подарунки та екскурсію. Пожежна машина від будинку забирає хлопця разом з мамою. У супроводі рятувальників рушають. Дістаючий пожарник. Супер! Ти на якій машині ми їдемо? Машина, звісно. Кінцева зупинка – перша державна пожежно-рятувальна частина. Тут Артему Коноваленку показують спецтехніку та дають власноруч випробувати спорядження. Все, держи, я тепер не відкриваю. Держи. Ого. Закривай тебе. О, на завершення хлопцю вручили подарунки, які він замовив у листі. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Шахіст з Миколаєва переміг чемпіона світу. У Санкт-Петербурзі триває чемпіонат світу зі швидких шахів. У сьомому турі міжнародний гросмейстер Олександр Зубов переміг норвежця Магнуса Карлсена, єдиного у світі цього спорту переможця усіх шахових категорій. Партія завершилась достроково. Карлсен визнав поразку. Перед турніром сподівався, що ця зустріч состоїться. Перед турніром сподівався, що ця зустріч відбудеться, тому що були випадки. Дуже висока вірогідність того, що я зіграю з чемпіоном світу. Тому, коли я побачив жеребкування, я ніскільки не засмутився. Навпаки, я був дуже щасливий зіграти з Магнусом. Не ставив за мету обов'язково перемогти. Моя мета, в принципі, у всьому турнірі була надійна гра, і я хотів показати свої найкращі якості. Після перемоги над чемпіоном українець програв російському спортсмену Петрові Свідлеру. Сьогодні останній день чемпіонату. 35-річний Олександр Зубов після 8 турів має 5 очок і посідає 31-ю позицію. Наступну партію українець зіграє проти представника Вірменії Роберта Ованісяна, який має такий самий очковий доробок. І на базі басейну «Водолій» комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Україна» презентувала 3 трампліни, які придбали за рахунок проєкту «Громадський бюджет 2018». Проєкт від нових трамплінів до стрибків у воду до олімпійських медалей для рідного Миколаєва посів 2 місце у конкурсі проєктів. За кошти проєкту «Громадський бюджет 2018» міста Миколаєва для школи придбали 3 трампліни. Вартість одного – 290 тисяч гривень. Це трампліни, які використовують єдині в світі сертифіковані трампліни, які використовуються на Олімпійських іграх.
Тетяна Гуменюк – одна із тих, хто працював над проєктом. Від нових трамплінів до стрибків у воду, до олімпійських медалей для рідного Миколаєва. Для спортивної школи дуже важливо. Для спортивної школи дуже важливо не тільки наявність спортивної бази, але і наявність безпосередньо технічних засобів, за допомогою яких спортсмени тренуються. На заході вихованці школи демонструють вміння, яких навчилися за рік занять. Профілі школи – стрибки у воду, плавання та синхронне плавання. Олена Федорова – заслужений майстер спорту по стрибкам у воду. Дівчина 26 років займається стрибками у воду. На нових трамплінах вже тренувалась. Можна сказати, це не відчуття, бо на старих дошках ти трохи обережніший, бо ти можеш травмуватися, а на новій дошці ти працюєш в повну силу і готуєшся. Данилу Коноволовому 15 років, стрибками у воду займається 5 років. Говорить, нові дошки пружніші, ніж старі. Спочатку потрібно їх трохи розробити, підкачати, щоб вони більше штовхали. Були вони спочатку такі собі. Я на них стрибав і стали вони більш-менш нормальними. Краще, ніж зараз. 15-річний Богдан Жижовський. 10 років займається стрибками у воду. Призер юнацького чемпіонату Європи та чемпіон дорослого чемпіонату України зі стрибків у воду. Розповідає, як почав займатися цим видом спорту. Виходить так, що я не умів плавати. Я дуже боявся води. І коли ми з батьками приїжджали на море, я заходив по коліна. І більше я не міг, я плакав. І мене привели сюди з такою ціллю, щоб я просто навчився плавати. Хлопець говорить, що нові трампліни безпечніші. Покриття шершаве, але... Покриття шорстке виходить. Старі трампліни були трішки слизькі, а ці не слизькі. Безпека понад усе. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин вже о 17:00, тож не пропустіть. А я прощаюсь з вами і бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.